Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне і слухає Українське радіо, радіо Алтава. Тема дня в ефірі. На Полтавщині збудує 37 нових амбулаторій сімейної медицини. Полтавщина увійшла у 15 областей, які Мінрегіон затвердив запропоновані проекти. Якою буде нова мережа первинної медичної допомоги? Хто подбає про оснащення амбулаторій? Та як лікуватимуть пацієнтів у селах після медреформи? Це допоможе з'ясувати гості нашої студії. Віктор Лисак, директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Добрий день. Доброго дня. Та Інна Сидоренко, головний лікар Чутівського центру первинної медико-санітарної допомоги. Доброго дня. Вітаю вас у нашій студії. Нові амбулаторії побудують за кошти державного бюджету в 15 областях. Як Полтавщині вдалося потрапити у цей перелік? Адже не скрізь побудують нові амбулаторії. Ну, амбулаторії побудують по всій державі, але завдяки тому, що ми активно працювали, я думаю, що те, що ми приділяли увагу розвитку первинної медико-санітарної допомоги, те, що ми своєчасно, на мій погляд, розмежували первинну вторинну допомогу, тобто вже були самі господарі на рівні первинної допомоги, керівники центрів ПМСД, які чітко знали, що і де є, тобто які споруди, які їхні стан цих споруд, яка технічна їхня забезпеченість. Була тривала підготовча робота. Да, так, це була велика тривала підготовча робота, і ми виконували це завдання. Ви знаєте, що головне те, що було прийнято в державі, це було прийнято три надзвичайно великих закони, які стосуються реформи системи охорони здоров'я, і один із яких закон – це про підвищення доступності якості надання допомоги в сільській місцевості. Відповідно, ініціатива президента, який дав відповідне доручення, і активно ми це все сьогодні впроваджували, тому нам вдалося попасти, виконувати своєчасно ті завдання, які ставило Міністерство охорони здоров'я, Мінрегіон, за підтримки, зрозуміло, голови обласної державної адміністрації, який особисто контролював хід цієї роботи, нам вдалося оперативно, активно визначитися з тими об'єктами, які нам потрібно сьогодні в першу чергу провести відповідне будівництво. Побудова амбулаторії відповідає завданням медичної реформи, яку нині впроваджують? Ну, зрозуміло, що воно відповідає медичній реформі, тому що якщо взяти цих 30, будемо говорити, 7 амбулаторій, це десь буде обслуговуватися близько 250 тисяч населення. Тобто це зовсім інші умови роботи медичних працівників, це зовсім інші умови до самого наповнення функціонального в самих амбулаторій. Ну, наприклад, таке просте, елементарне, якщо ми ось подивимося, візьмемо цей слайд, да, там, це будуть створені такі прекрасні умови холи для очікування пацієнтів. Зроблена буде така структура, яка надасть ефективно, якісно надати медичну допомогу. Покажіть, будь ласка, як зовні також амбулаторії? Ну, зовні амбулаторії, ну, планується, що мали вигляд вони такі, з інфраструктурою, з усім. Це є амбулаторії для монопрактики, це є амбулаторії для групової практики. Тобто є єдиний стандарт, єдиний підхід щодо будівництва даних амбулаторій, який спільно розроблений з Міністерством регіонального розвитку і спільно розроблений з Міністерством охорони здоров'я. І, до речі, питали думку безпосередньо практиків на місцях, які сьогодні надають медичну допомогу. Тому що визначалося, чи потрібно там будувати житло, чи потрібно там будувати рядом з амбулаторією. Ви брали думку самих медичних працівників, тобто, ну, підход такий, будемо говорити, серйозний, і не просто, що побудувати, а побудувати реально там, де буде сьогодні спроможна мережа надавати медичну допомогу. За яким принципом визначали, де в Полтавській області саме спорудити амбулаторію? Ну, по-перше, була створена така робоча група при департаменті охорони здоров'я, і відповідно наказу Мінрегіону, МОЗу, була створена теж робоча група на рівні адміністрації. Ми об'їхали всі території, подивилися, визначилися, де потрібно це будувати, сфотографували їх. І потім кожна районна державна адміністрація, районна рада, представники сільських громад, ОТГ захищали ці амбулаторії. Тому що держава виділила частку фінансування, а треба, щоб було співфінансування
громад, районних рад. Тобто це дуже така серйозна, кропітка робота. І дивилися на перспективу, наскільки буде спроможна ця мережа не просто побудувати там через рік-два, не буде населення, не буде амбулаторії, не буде лікаря, а щоб побудувати, щоб там був лікар, щоб достатня кількість обслуговуючого населення було. Тобто такий підхід дуже був серйозний. І по кожному закладу розглядалося і говорилося. Ну, ми, до речі, не лише вибирали ці амбулаторії, в нас перспектива є велика. Ми визначили першочерговість будівництва. Ми подивилися, які амбулаторії треба привести до капітального ремонту, яким треба провести реконструкцію. Тобто ми підійшли так, ну, з великим такою перспективою для подальшого розвитку амбулаторії. Ну, принцип той, який ми брали і визначали, наприклад, на прикладі той же Шишацької ОТГ, можемо говорити там, на прикладі там, Полтавського району, інших територій. Амбулаторії збудують лише в об'єднаних громадах чи ні, і в інших селах, де ні, не об'єднались не лише, ще громади? Не лише в об'єднаних громадах. Лише там? Не лише в об'єднаних громадах. Да, є задіяні об'єднані територіальні громади, є ті, які задіяні сільські, де є сьогодні сільські ради, там теж будуть побудовані амбулатори, але це тільки в сільській місцевості. Тож на кожній території визначені об'єкти, кожен район задіяний в цьому процесі, і це тривалий процес. Кожну амбулаторію, бо ми складали таку дуже серйозну відомість матеріально-технічного забезпечення. Тобто це бралося перспектива, розрахунки, це велика кропітка робота, яку ми зробили. Коли почнуть будувати амбулаторії? Чи вже десь почались будівництва? Амбулаторії, ну, займається це департамент ЖКХ, будівництва на даний час. Всю ту роботу, яку що стосується від медичної, ми зробили, але ми постійно сьогодні моніторуємо цю роботу. На сьогодні йде підготовча робота. Тобто для цього, щоб будувати амбулаторії, треба мати генеральні плани забудови, да, території сільської, значить, мати відповідну інфраструктуру, там є свої критерії, підходи. І, фундаменти ще ніде не закладають? Ну, сьогодні є фундаменти, які закладені, але ці амбулаторії, вони будуть типові за єдиним проєктом, який буде, ну, він буде прив'язаний до інфраструктури, та, яка є на тій чи іншій території. Але перед тим, чому так довго? Перед тим, щоб зробити і розпочати, і доказати перспективу, нам прийшлося, і ми одні з перших, які це зробили. Тобто, якщо ви дивитесь, зайдете в Google, да, ви побачите спроможну мережу кожної території. От я можу показати на цьому слайді, да, тут погано видно, але от принцип такий був побудований. З інфраструктурою дорог, з інфраструктурою прив'язки, обслуговуючи території, доступності. Все це визначено методикою, і ми цю роботу зробили вчасно, і вона є на сьогодні, і ми робимо. І відповідним розпорядженням голови була затверджена спроможна мережа. Зараз вносяться деякі корективи, і це нормально, це творчий процес. Тобто, ну, дивилися для того, щоб було зручно людям, бо щоб не було так, як в нас сьогодні відбувається, що населений пункт, який залишився сьогодні, да, там, він обслуговує 100 чоловік, да, і цих людей треба обслуговувати. А саме базове село вже стало в зовсім іншому населеному пункті. Амбулаторія знаходиться там, де 100 чоловік, а там 2,5 тисячі проживає. В цьому контексті у мене запитання до Інни Володимирівни. У Тютівському районі будують дві амбулаторії, так? Дві амбулаторії. У селі Петрівка і в селищі Скороходово. Чому обрали саме ці населені пункти? Ми проводили аналіз забезпеченості матеріально-технічної абсолютно всіх амбулаторій. Проводили аналіз територій доступності. І проаналізувавши це все, визначили, що ці амбулаторії вкрай необхідно побудувати. По-перше, вони обслуговують населення, якщо взяти Скороходівську амбулаторію, вона обслуговує саме більше населення, сільського населення, це 5300 жителів. Амбулаторія ця розміщена на території об'єднаної територіальної громади. І враховуючи зону обслуговування, а там протяжність 10-12 кілометрів, вирішили, що дійсно там необхідно створити сучасну амбулаторію, забезпечено, добре забезпечено матеріально-технічно. Вона якраз буде обслуговувати велику кількість сільського населення.
крім цього, проаналізувавши доступність до медичної допомоги інших територій, а це мається на увазі доступність до медичної допомоги жителів, що проживають на території Петрівської сільської ради, Новокочубеївської сільської ради, Вільницької сільської ради, в цілому було вирішено об'єднати дві амбулаторії, тобто створити амбулаторію групової практики. І обслуговуватиме населення ця амбулаторія 3200 жителів. Ця амбулаторія планується побудувати на місці, там, де була колись дільнична лікарня. Тобто доступність до сіл буде приблизно одинакова. Тобто всі жителі цього регіону також можуть отримати кваліфіковану допомогу. На крім того, етапі роботи в Чутівському районі? Що стосується амбулаторії Скороходівської, там абсолютно документація вся підготовлена. Що стосується Петрівської амбулаторії, тут іде закінчення підготовки документів на земельну ділянку. На початку вересня воно буде закінчено і, в принципі, вся документація буде готова. Крім цього, я хотіла б звернути увагу, що будуючи амбулаторію в Петрівці, ми хочемо вирішити також кадрові питання, які в нас стоять останнім часом досить гостро. У нас Новокочубеївська амбулаторія, яка на даний момент працює, там працює лікар за сумісництвом. Тобто постійного лікаря, який надає допомогу на даній ділянці роботи, немає. Вона виїжджає тільки в певні дні прийому. І збудувавши амбулаторію, ми запланували там будівництво і житло для лікаря. Ми зможемо запросити лікаря уже в новозбудовану амбулаторію із квартирою для медичного працівника. Ми говоримо про спорудження 37 амбулаторій, але це не однакові всі амбулаторії. Це 4 різних медичних закладів. Які це медичні заклади? Розкажіть нам, будь є ласка. Є амбулаторії монопрактики, є групової практики, є амбулаторії, які будуть обслуговувати, буде працювати від 5 до 7 лікарів, є амбулаторії, які будуть працювати 3-4 лікаря, і є амбулаторії, які будуть працювати там один лікар. Тобто вони в залежності від того, амбулаторія монопрактики, групової практики, вони від цього і будуються набір приміщень, які потрібні для прийому і ведення відповідної роботи цих лікарів. Але що ми розуміли, що амбулаторії, задача стоїть дуже серйозна. Значить, тобто, якщо ми беремо ті амбулаторії, які там десь були, що немає там постійної подачі там, тобто, води, да, каналізації немає. Тобто ми брали ті амбулаторії, яких край потрібно це все зробити. Тобто, але зараз сьогодні вимагається перше, це автономне енергозабезпечення, це сьогодні підведення води, це сьогодні каналізація, це сьогодні підведення інтернету, це підведення всієї інфраструктури, яка може забезпечити. Вплоть до того, що розглядаються варіанти, що там якісь маленькі майданчики для дітей, зони очікування і таке інше. Тобто тут дуже серйозний такий підхід, який ну, сучасний і який вкрай потрібен. І я надіюся, що це як приклад, який сьогодні, ну, дуже гарна робота, яка сьогодні заслуговує на велику увагу, і її треба завершити. Ну, я думаю, що в кінці вересня, там, на початку жовтня, в нас активно ці роботи розпочнуться. Фундамент до зими закладемо, ні, так? Я думаю, що ми цього року повинні побудувати ці амбулаторії. В цьому році потрібно побудувати вже? Ці амбулаторії, так. Да. Серйозне завдання. Да, завдання дуже серйозне. І ми спілкуємося із департаментом ЖКХ, капітального будівництва, інфраструктури, да, то, в принципі, вони готові, і зараз тільки технічно все це відпрацьовується. На сайті Мінрегіону я знайомилася із кошторисом, і там написано, що амбулаторія у Петрівці обійдеться в більше, ніж 3,5 мільйони, а в Скороходово – 5,5. Це будуть різні амбулаторії, різні за своїми функціями. Діло і тому різна ціна, так?
Так. В амбулаторії Скороходівської ОТГ планується, там буде працювати 3 лікарі. І, відповідно, і населення, яке обслуговуватиметься амбулаторія, буде більше. Це буде амбулаторія групової практики. У Петрівській амбулаторії вона буде дещо менше. Кількість населення, що обслуговує, дещо менше. Звичайно, вартість будівництва амбулаторії досить таки велика, але там іде співфінансування з державного бюджету і співфінансування із місцевого бюджету. Навіть споруди будуть різними за своїми розмірами, так? Ну, звичайно, звичайно. Голова обласної державної адміністрації Валерій Головко на своїй сторінці у Фейсбук написав, що побудова 37 амбулаторій – це лише початок. Ми маємо цитату, давайте подивимося. Потрібно дивитися правді в очі. Сільська медицина – це проблема. І за майже 27 років незалежності ніхто не приділяв їй належної уваги. Сьогодні ми маємо підтримку президента і уряду і нарешті починаємо її вирішувати. Ці 37 амбулаторій – тільки початок. Неважливо, наскільки село віддалене від центра. Усі повинні бути у рівних умовах. Валерій Головко, голова Полтавської облдержадміністрації. З повідомлення на сторінці у Фейсбук. Отже, якими будуть подальші кроки? Що, крім будівництва амбулаторій, заплановано зробити в рамках реформи сільської медицини? Ну, по-перше, я хотів би наголосити, що під ці амбулаторії планується закупити автомобілі. Тобто є визначені критерії, є визначений норматив щодо забезпечення необхідним обладнанням і таке інше. Ви знаєте, що в рамках проєкту Світового банку ми сьогодні оснащуємо амбулаторії, і сьогодні ми ставимо задачу того, чого ми не закупаємо за Світовий банк, там все повинно стояти сучасне, нове. І ніхто нічого старого не буде переносити старих амбулаторій. Якщо говорити в цілому про реформу, то… Амбулаторій буде 37, чи будуть будувати ще і ще? Ну, амбулаторії будуть будуватися, і ми коли розглядали на засіданні робочої групи Мінрегіоні, ми вносили пропозицію ще там до 50 амбулаторій. Якщо взяти наші списки, то первоначально це було 60 амбулаторій. Тобто у нас є очередність, те, що потрібно сьогодні зробити. Є амбулаторії, які сьогодні відремонтовані капітально, є частина, там щось треба доробити. Тобто, ну, процес в цьому плані йде, він активно в цьому рухається. Тобто, ну, робота є чітко визначена, конкретна, на перспективу. Все. Є сьогодні громади, які дуже активно хочуть. Тобто, ну, розглядається, бо всі відносились до спроможної мережі, вроді би, як вона потрібна була лише медичним працівникам. Але коли сьогодні ми почали говорити, що давайте ще раз будемо дивитися, є ініціативні громади, які старости ОТГ, є, які приїжджають, доказують. Це нам сьогодні подобається, тому що вони переживають за головне, за здоров'я людей, вони хочуть наближити доступність до надання медичного. Це є сьогодні гарний приклад, і ми це надзвичайно підтримуємо. Також нині жителі в області обслуговують пересувні амбулаторії. Як це відбувається, про це маємо сюжет. Це село Степанівка Диканського району. Місцеві жителі стоять у черзі біля пересувної амбулаторії. 80-річному Олександру Шербаку медсестра міряє тиск, вагу, індекс маси тіла, робить кардіограму та аналіз крові. Ми ж таки від Рудки далеко, і Рудка, там то очередь сильно піде, що там нічого не справиться, то нема врача. І такої ж лабораторії там немає, це ж треба їхати в Диканьку. Пересувні комплекси виїхали до сіл із найменшою кількістю жителів. У Малій Рудці проживає близько 60 осіб, у Степанівці – 85. Ці обстеження направлені на виявлення у пацієнтів підвищеного тиску, для того, щоб вони потім могли вчасно звернутися до лікаря і отримати правильні рекомендації. Щоб обстежитися жителям Степанівки, треба їхати до районної лікарні за 25 кілометрів. Є на території обслуговування один фельдшерсько-акушерський пункт, але там фельдшер десь пішла в декретну відпустку, тобто питання кадрове залишається відкрите. На жаль, сьогодні в сільську місцевість молоді спеціалісти їхати зовсім не хочуть. Всього на Полтавщині працює 7 пересувних комплексів. Їх придбали за кошти Світового банку на початку липня.
Інна Володимирівна, у Чутівському районі вже побували пересувні амбулаторії? Ми тільки чекаємо на пересувні амбулаторії. В нас сіл з малою кількістю населення багато, оскільки ми сільський район, їх налічиться близько десятка. Ми плануємо роботу, щоб цей пересувний комплекс відвідав усі села. Ті, в яких мала кількість жителів, там, де немає медичних працівників, фельдшерів, розроблений спеціальний графік, який, я думаю, ми виконаємо. Коли до вас вони приїдуть? Планується наступного місяця. Вікторе Петровичу, пересувні амбулаторії – це тимчасове явище у сільській медицині, доки не побудують нових амбулаторій, чи ні, це нормальна практика, і в майбутньому теж вони функціонуватимуть? Це є сьогодні нормальна практика, і ми сьогодні відпрацюємо логістику роботи цих амбулаторій. Ну, перш за все, ми перед собою поставили задачу, щоб ці амбулаторії доїхали до населених пунктів, де немає медичних закладів. Їх таких населених пунктів у нас 486 в Полтавській області. Задача полягає в тому, що ми сьогодні, фахівці, які їдуть з обласної лікарні, кардіодиспансери, ми сьогодні навчаємо, і щоб працювали на цих амбулаторіях, да, медичні працівники центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ну, наприклад, ми плануємо, що в четвер знову ці амбулаторії виїдуть і вони будуть працювати далі. Ми проводимо зараз навчання всі з усієї області, спеціалістів. Це дуже гарно дає нам таку роботу. Ми дуже серйозно плануємо і підходимо до цього. Це є великі такі, проводимо наради із службою соціального захисту, тому що ми хочемо охопити тих людей, які мають проблеми з обмеженою можливістю. Ви бачили, в амбулаторії є сьогодні і підйомники, щоб людей теж в обмеженої можливості вони могли попасти і теж пройти обстеження. Ми складаємо такі графіки постійно, розробляємо маршрути, визначаємо, як їхати, скільки людей, що нам для цього потрібно. Тобто, ну, це на прикладі теж, ви бачите, Степанівка, Мала Рудка і таке інше. Тобто ми цю роботу будемо продовжувати і, на мій погляд, це дає можливість нам дати більшу доступність, зробити, ну, рівноправність, зробити географічну доступність, щоб всі були в рівних умовах, щоб не відчували ті люди в селі, що до них ніхто не приїжджає, вони кимось там обділені чим-то, да? І ми цю роботу будемо постійно проводити. Одна з нагальних проблем сільської медицини – це відсутність кадрів, лікарів. Що будемо з тим робити, щоб в амбулаторії нові поїхали? Ну, там, де сьогодні в амбулаторії, які будуються, да, тобто там чітко передбачено, що є медичні працівники. Але якщо сьогодні дивитися по заключенню декларації, да, і дивитися до цього підходу, то ми побачимо, яка наша потреба реально в кадрах. Бо ви знаєте, що з нового року ми не будемо фінансуватися через медичну субвенцію, а напряму працюємо з Національною службою здоров'я. Це, будемо говорити, державний страховик. І скільки буде декларацій заключено, скільки будуть отримувати вони коштів. Тобто по наших розрахунках, якщо ми все будемо рухатися по заключенню декларації, то десь приблизно до 85% населення укладе ці декларації. 10-15 – це ті люди, які десь, їх нема на території, можливо, ну, на наш погляд, що така кількість населення, яка, можливо, десь проживає, прописана, але проживає на іншій території. Тобто вже тоді ми побачимо і буде видно, скільки нам потрібно кадрів і які потрібні кадри. Житло для лікарів будуватимуть, крім амбулаторії? Житло сьогодні і будується, ну, там, де визначено сьогодні. Якщо дивитися, там в 11 амбулаторіях планується побудувати це житло, але медики не дуже з задоволенням хочуть, щоб жити рядом біля амбулаторії і щоб було рядом їхнє житло, тому що це як комплекс розглядається. Тобто, але сьогодні я не можу сказати, що не виділяється житло. Житло на більшості території сьогодні питається вирішити ці проблеми. Я думаю, що сьогодні… У Чутівському районі, бачите, що я вас перериваю, досить кадрів медичних? Ні, це в нас досить серйозна проблема. В нас не вистачає двох лікарів,
як я вже говорила, по Новокочубеївській амбулаторії. Зараз в декретній відпустці лікар Васильівської амбулаторії. Також не вистачає і середнього медперсоналу. У нас зараз не забезпечені фельдшерсько-акушерські пункти. На вашу думку, що потрібно зробити, щоб лікарі їхали в районні центри, в селища, в села? Перш за все, це житло. Воно було актуальне і залишається актуальне. Буде житло, будуть умови для роботи. Я думаю, що лікарі все-таки будуть їхати на село. Хотілося б надіятися. Рівень оплати праці. І рівень оплати праці – це обов'язково. Роботу з Національною службою здоров'я, да, ми там з липня місяця отримуємо ці ресурси, але я думаю, що дійдемо до того, що кожен буде отримувати за ту виконану роботу конкретно, і керівники центрів первинної допомоги, вони дійсно платять заробітну плату. Дякую. Ми маємо підсумувати, як змінилися вимоги до мережі закладів первинної медичної допомоги. Про це наша інфографіка. У зв'язку з реформою сільської медицини змінилися вимоги до мережі закладів первинної медичної допомоги. До структури медичних закладів первинного рівня належатимуть центри первинної медичної допомоги, амбулаторії групової практики, амбулаторії монопрактики, пункти здоров'я. У центрі первинної медичної допомоги працюватиме не менше 7 лікарів, які обслуговуватимуть близько 15 тисяч осіб. В амбулаторії групової практики від 2 до 6 лікарів опікуватимуться 3 тисячами пацієнтів. В амбулаторії монопрактики один лікар відповідатиме за 2 тисячі пацієнтів. Центри здоров'я передбачені для населених пунктів з населенням понад 750 осіб. Там працюватиме фельдшер, медсестра або лікар. Сільська амбулаторія повинна бути забезпечена портативними кардіографами, тонометрами, обладнанням для лабораторій та експрес-аналізу сечі та крові, апаратами рота, небулайзерами, а також переліком фармацевтичних препаратів за програмою «Доступні ліки». Важливий напрямок – впровадження телемедицини. За її допомогою лікар в режимі онлайн може отримати консультацію в медичному закладі вторинного та третинного рівня, передати аналізи та результати досліджень пацієнта. За даними Міністерства охорони здоров'я та Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Шановні гості, дякую за цікаву розмову і на цьому маємо завершувати. Бережіть здоров'я, дивіться Суспільне телебачення, слухайте Українське радіо, Радіо Алтава. На все добре!